Так, мы въезжаем в Константиновку. Природный заказник, да? Да. Это біля якого міста? Это водохранилище заказывается. Ага. И как раз здесь, по-моему, меловая флора, но это больше... А мы сейчас почитаем. Да? Андрій нам розкаже, що це таке? Що це таке? Ні, де ми зараз знаходимося? Це ж не справжнє, так, динозавр? Звісно, справжнє. Дуже осторожно. Сюди творили масовий різних червонок нижніх рослин. Ходити, у вас виставляйте сюди екологічними стежками, тому що насправді ви бачите, судячи по дорогі, навіть туристів тут ходить дуже багато. Особливо вихідні дні тут приїжджає дуже багато людей. От уявіть собі, просто була природна ділянка, зробили таку рекреаційну ділянку, зробили рекламу, зробили екостежки, працівники і, в принципі, поїхали. Поїхали туристи, і на цьому можна, як кажуть, заробляти. Я вам скажу, це ландшафтний заповідник Хлебанбик з виходом із кам'яних дерев на поверхню.